Отримати звання народного чи зразкового колективу є лише половиною роботи, адже його треба ще підтвердити. У Запорізькій обласній раді профспілок нагородили творчі колективи, які тепер мають ці почесні звання. Народні та зразкові. Ці почесні звання підтвердили багато запорізьких колективів. Серед них танцювальні і співочі ансамблі різних жанрів, оркестри тощо. За словами керівника Запорізької обласної ради професійних спілок Віктора Сластьона, у нинішній складний час дуже важливим є те, що люди мають змогу займатися власним творчим розвитком. Тут нужно приложить максимум усилий, чтобы люди хотели участвовать, чтобы они приходили, чтобы у них душа радовалась. Это заслуга именно вас, руководителей этих коллективов. От всей души вам слова благодарности. Підтвердження у званні вже традиційно отримали і колективи Палацу культури імені Шевченка, акціонерного товариства «Мотор Січ». Серед них народний ансамбль спортивного бального танцю «Грація», заслужений ансамбль танцю «Запорожець», народний духовий оркестр тощо. Керівники колективів кажуть, щоб створити нові яскраві номери, якими б захоплювалися глядачі, вони щороку докладають величезних зусиль. В творчому розвитку дуже допомагає і підтримка, яку надає підприємство. Все зависит от его поддержки. Мы получаем очень большую поддержку. Предприятие всегда беспокоится о Доме культуры. И благодаря этой поддержке существует столько у нас народных и заслуженных коллективов. В этом году нам исполняется 70 лет. В мае месяце мы будем праздновать этот праздник. А звання зразкового підтвердив дитячий хореографічний ансамбль танцю «Козачата». Його керівник Ігор Сімпірович зазначає, в першу чергу він завдячує плідній та наполегливій праці своїх вихованців і хореографів. Ви знаєте, без любові к хореографії і к іскусству непосередньо, от цього всього не буде. Не буде той духовності, той красоти українського танцю. Своїх дітей я дуже люблю, я їх жду кожен день на репетиції, ми ростемо. Підприємству нашому «Мотор Січ» огромне спасибо і руководству, руководителям Дворца культури. За словами ж начальника управління культури і зв'язків із громадськістю акціонерного товариства «Мотор Січ» Володимира Котова, те, що творчість у Запоріжжі розвивається, підтверджують саме всі ці талановиті люди. Я желаю всем-всем руководителям коллективов, славных коллективов, которые зарекомендовали себя, новых творческих свершений, новых творческих побед и никогда не останавливаться, быть на острие всех событий в сфере культуры. Всі керівники колективів отримали ось такі почесні грамоти. За словами ж голови Запорізької обласної ради професійних спілок Віктора Сластьона, наразі звання мають одержати ще два колективи Палацу культури імені Шевченка. Народним має стати ансамбль «Поюща ескадрилья», а зразковим – дитячий вокальний ансамбль «Натхнення».